Сумна річниця. 3 роки тому Мін'юст Росії вніс меджліз кримсько-татарського народу до переліку екстремістських організацій. Підставою для цього стало звернення так званого прокурора Криму Наталії Поклонської до окупаційного Верховного суду з проханням заборонити діяльність цього представницького органу. Пізніше, 29 вересня 2016 року, цей суд остаточно заборонив діяльність меджлізу на території анексованого Криму. Голова меджлізу Рифат Чубаров переконаний, країна-агресорка цілеспрямовано йшла до цього кроку, а на рішення РФ не вплинули ні резолюція Європарламенту, ані рішення Міжнародного суду ООН в межах позову України проти РФ. Тему продовжить Олена Стецюк. Це колишня киянка, яка підхопила вірус руського міру та стала прокуроркою анексованого Криму. Наталя Поклонська, або в народі Няш-Мяш. З її легкої подачі меджліз кримсько-татарського народу став екстремістською організацією. І 15 лютого 2016 року намалювала звернення до окупаційного Верховного суду з проханням заборонити діяльність меджлісу. Кримським татарам Няш-Мяш закидає екстремізм. Поки суд думав, 13 квітня 2016 року Поклонська призупинила діяльність меджлісу. Не забарився й Мін'юст РФ і вже 18 квітня сказав своє слово меджлісу в Крим зась. Пізніше, 29 вересня 2016 року, цей суд остаточно заборонив діяльність меджлісу на території анексованого Криму. Тепер його головний офіс тимчасово змушений працювати у Києві. Голова меджлісу Рифат Чубаров переконаний, усі ці кроки окупанти добряче продумали. З початком окупації Криму Москва робила все для того, щоб підкупити меджліз кримсько-татарського народу, коли це не вийшло, залякати. Заборона такого органу – це є не просто прояв неповаги до цілого народу, це є намагання розправитися з цілим народом, як кримські татари. Причини на самом деле, звісно ж, то, що кримсько-татарський народ і його представительний орган меджліз кримсько-татарського народу не признає юрисдикцію Росії в Криму. В МЗС України рішення Мін'юсту країни-агресорки назвали порушенням міжнародних зобов'язань Росії та політично вмотивованою дією, спрямованою на подальше залякування кримських татар. А далі – резолюція Європарламенту із закликом розширити санкції проти тих, хто заборонив меджліз, та рішення Міжнародного суду ООН у межах позову України проти РФ. Окупанта зобов'язали дозволити діяльність меджлісу. Та все марно, Кремль не чує. Кремль не почує, навіть якщо кількість звернень Верховної Ради до міжнародної спільноти, навіть якщо резолюції ООН буде збільшуватися і дипломатичний тиск. Ми бачимо посилення переслідувань кримських татар, інших активістів, які кажуть, що Крим – це Україна. Має бути повна мобілізація дипломатичних зусиль для того, щоб Кремль не користався президентськими виборами, кампанією, коли всі в цьому задіяні, потім парламентською кампанією, і щоб зовнішня політика України не слабшала. Віце-президент ПАРЄ Георгій Логвинський переконаний, Росія застосовує в Україні сценарій, випробуваний в Молдові та Грузії, а базується він на нерішучості Європи. Інколи європейці, вони ставляться до Росії як до міни, яке треба розмінувати, а не взорвати посеред Європи. Але питання, що це не міна, це певна бомба з часиками. Єдиний ефективний шлях протистояти агресору, вважає Рифат Чубаров, вживати кардинальні заходи тиску на РФ. Ми всі сходимося тепер до того, що такими формами є обмеження або припинення послуговування енергоносіями з Росії, тобто ембарго на енергоносії. Це відімкнення світової банківської фінансової системи SWIFT. І це пожорсткення санкцій проти найближчого оточення Путіна. Такі тези лунають у світі усе частіше. І головне – працювати системно, разом з усім цивілізованим світом. Лише так можна звільнити Крим, а разом з ним – повернути усі права меджлісу на рідному півострові. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.